Зверни увагу на те, що літера A після літери W читається як довгий звук O, наприклад, у слові дро. Буквосполучення WH читається як звук U, наприклад, when, Where, why what. А тепер прослухай продовження історії, повтори речення за мною, а після цього спробуй самостійно їх прочитати. What will you draw? Straw and a big blue sky and a bird flying by. А тепер спробуй самостійно скласти речення зі слів, які ти бачиш на малюнку.